У фестивалі духовної пісні взяло участь кілька сотень тернопільських школярів. Вже четвертий рік поспіль, розповідає співорганізатор заходу Світозара Хома, таким чином дітей намагаються зацікавити духовним саморозвитком. Спів цих пісень спричиняє дуже позитивний вплив на душу тих, хто їх виконує. Таким способом можна просити Бога особливих ласк для себе, для своїх рідних. Цієї ж причини час проведення фестивалю також обирали не випадково. Саме зараз християни усього світу перебувають у часі Великого посту. Світозара Хома зазначає, що з кожним роком зголошується до участі у фестивалі все більше учасників. Так, під час першого пісенного конкурсу їх було всього 18, а вже цьогоріч – 34 дитячих хорових колектива. Вимоги до репертуару у цьому році сильно не обмежували. Може бути дві духовні пісні або одна духовна пісня та гімн навчального закладу. Це вже було на вибір. Могла також, якщо вже нема можливості виконати дві духовних пісні, могла бути пісня про рідний край, про Україну. Попри те, що фестиваль не передбачає визначення переможців та переможених, найкращі, на думку журі, дитячі колективи співатимуть вже на регіональних конкурсах. Ми будемо пропонувати кращим колективам брати участь у фестивалі, який вже вдруге проходить в нашому місті Тернополі, а там, де є благословення.